Винагорода за витримку. Сотня найсильніших юнаків-боксерів демонструють свою міць на рингу. 17-річні спортсмени з усіх куточків Львівщини з'їхались на першість області. Найкращі 10 у різних вагових категоріях стануть членами обласної збірної. Ну, звичайно, найсильніший боксер, звичайно, у Львові, але далі наслідує Стрий, Дрогобич, Самбірський район, дуже сильні боксери. Так що кожен район має кандидатів на місце у збірній команді нашої області. На високу винагороду претендує і Роман Пігут. Його суперник із першого раунду показав свою слабість. Серію відтянись і ще бий, щоб так і зробити. Пробив, відтянись, він напне два рази, тоді опять. Він мало ударів бив. Він погано рухався по рингу. А так то нормально взагалі. Нормально. Швидше його не здолали. Дивився, як, що він вміє, на що він способен. На що здатні упродовж дня покажуть іще 95 боксерів. Для якомога кращого результату перед боєм розминаються та боксують один з одним. А вже на рингу працюють і вихованці, і тренери. Ліві праві руки! Сам розвернись і бий! Розірвав! І тут добре! Ви взагалі чули підказки тренера, що він тут кричав? Чув лівий-правий, відтяжка лівий-правий. Все чув, старався виконувати, але може деколи не виходило, але старався виконувати. Із підказками чи без, а на рингу все ж перемагають найсильніші. Вони ж і поїдуть вже у грудні на чемпіонат України.